Вітаю на годиннику 18. Це події. Мене звати Галина Горишняк. І одразу до новин Донбасу на цю мить. Представник прес-центру Об'єднаних сил Олексій Тригуб спростував інформацію про масове поховання бойовиків у Бахмутському районі. Така новина вчора з'явилась на сайті «Бомба Ньюс». Наші журналісти з'ясували, тіла загиблих там знаходили. Хто і коли, розповість Анастасія Дашко. Прес-центр Об'єднаних сил не може коментувати інформацію з неперевірених або сумнівних джерел. Наразі офіційних даних з приводу того, що на території Бахмутського району знайдено масове поховання бойовиків, немає. Так, представник прес-центру Об'єднаних сил коментує новину на сайті «Бомба Ньюс». У публікації від 15 жовтня йдеться, тіла 18 людей знайшли між селами Общія та Грибівка. В Бахмутському районі на сьогодні числиться около 80 сіл. И сел общие Грибовка нет ни в районе, ни в области. Фотографии с публикацией опознав командир пошукового загону гуманитарной миссии «Чорний тюльпан» Олексій Юков. Ті кадри, які я побачив, це були кадри моменту 16-го року. Це з мая по август місяць там проводились пошукові дії. Були пророблені велика кількість участків і знайдена велика кількість тіл. І у сумі це налічувала 18 осіб. Це кадри роботи пошуковців місії «Чорний тюльпан». Вони дійсно працювали у Бахмутському районі, але в іншому місці. Берестове і Спорне. Між цими населеними пунктами був блокпост незаконних збройних формувань у 2014 році, а вже наприкінці 2014 там вже стояли українські військові. І на іншій стороні блокпосту там була така масова яма, там 8 осіб лежало. Встановити зразу, хто це був, ми не змогли, тому що декілька людей були одягнені у військову форму вже українського зразку, там дубок, а у деяких навіть піксель український був. Друга локація – дві особи, які знаходились у поліетиленових пакетах, та вони були одягнені у військову форму з ознаками незаконних збройних формувань. У публікації про масове поховання дати, коли саме знайшли тіла, нема, як і посилань на джерела інформації. Ми також маємо звертати увагу на лінгвістику, тобто як ці речі називаються. Само собою, слова «лідіняще душу», да, це певна комбінація слів, які будуть викликати теж реакцію, да, прочитати це все, да, там якогось внутрішнього збудження, емоційного, емоційно нестабільного стану. На сайті жодних контактів редакції щодо биту з'являються півтора десятки публікацій. Цей портал може бути якимось ворожим порталом. Да, там я вам приводив приклад, як працювала свого часу Німеччина під час Другої світової війни, коли вона могла створювати британське радіо, на якому 70% було про британського контексту, а в 30% контенту складалася певна важлива думка, яка далі транслювалася на це населення. Анастасія Дашко, Наталя Батарчук, Роман Царевський. Події. Переобладнали поліцейський блокпост Петропавлівка на Луганщині. Встановили командні модулі з планшетами для перевірки транспортних засобів і громадян. Провели зв'язок, інтернет, освітлення та опалення в модулях. Встановили конструкції для захисту особового складу та громадян. Як це виглядає? Далі на відео головного управління Національної поліції в Луганській області. Спальні вагончики. Конвектора стоять. А раніше не було вагончика тут, да? Ні, не було нічого. В землянках зили. Вони як на першому, так і на крайньому блокпосту рішили удивити. Зробили з нуля, зробили з нуля. Все ідеально. Да, все з нуля. Військово-цивільна адміністрація, місцеві адміністрації. Угу. Теж для особого складу да, живуть, відпочивають. Так, так, да, виступають. Угу. Їдальня, так? Так, так, так. Їдальня. Це кухня, звісно, да. Для приготування, так? Да? Так. Да. Є, ну как? Ні, нормально. Так. Да. Давайте. Все з бойлером. Позитивно. Бойлера по півтора кіловата. Ну, нагрівається швидко. Ми завершимо переопрацювання, переобладнання і осучаснення блокпостів в Луганській області. Я дуже радий такому потужному поштовху в напрямку приведення обладнання блокпостів у Луганській області до вимог сучасних.
Понад 60 дітей з Донецької області приїхали сьогодні до Івано-Франківська. Це лауреати фестивалю «Зірки та зіроньки». На Прикарпатті вони пробудуть 3 дні. Більше розкажуть мої колеги. Діти із Покровська, Бахмута, Слов'янська та Білозерського показали вокально-танцювальну програму на пероні вокзалу. Крапівіна вперше на Прикарпатті. Перше враження, що тут дуже, дуже добрі і щирі люди. Це зразу видно, і тому нам було приємно вступити, побачити все і відчути на собі. Хочеться побачити всю красу нашої країни. Хочеться побачити Карпати з іншої сторони. Мабуть, вона не така, як її всі розповідають. І хочеться сфотографувати це і залишити це у своїй душі, у своєму серці. Оксана Андрієва каже, налаштувалась на позитивні враження. Ми чекаємо, коли піднімемось на Гуверлу. Ми знаємо, що будемо там їсти просто неба. Танцюватимемо флешмоб ще раз. Ми дуже чекаємо цього. Діти реалізовують вокально-хореографічний національний флешмоб від Карачуна до Гуверли. Хочемо показати, що ми Україна, ми дійсно Україна, наші діти дійсно закохані в нашу державу, закохані в нашу землю і несуть прапори України з гордістю, з шаною і з дуже великим задоволенням. Мета перебування дітей зі Сходу на Прикарпатті – це не тільки показ їхніх талантів. 18 числа о 18:30 на території залізнодорожного вокзалу перед вокзалом, перед входом в вокзал буде така акція проведена «Мистецькі волонтери-поштарі». Це дітки місцеві будуть передавати сувенірчики, зроблені своїми руками, невеличкі, листи подяки, малюнки для воїнів на передовій. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Першому. Нагадаю, діти з Донецької області вчора відправилися з Костянтинівського залізничного вокзалу до Івано-Франківська. Жителі західних областей України через учасників акції передадуть сувеніри для військовослужбовців на Донбасі. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. Я з вами прощаюся. Інформаційні підсумки вівторка о 21:00 підбиватиме мій колега Сергій Окишев.